пропонували хабарі, аби уникнути відповідальності. Екіпажі патрульної поліції у Жмеринському та Тульчинському районах за порушення правил дорожнього руху зупинили 3 транспортних засоби. Аби поліцейські не складали адмінпротоколи, чоловіки пропонували їм гроші. Правопорушникам загрожує до 4 років позбавлення волі. Серед них і водій скутера «Хонда». Його зупинили у Крижополі на одній з вулиць близько 10-ї години ранку. 26-річний водій був п'яний та ще й не мав при собі посвідчення водія і документів на скутер. Чуєте, дядьки, я дам 200 доларів. Зараз виносю їх і даю. Пишіть без справ.